цьому будинку нас проживає 20 чоловік. Ми переїхали з Херсона, моя опікунська родина. 12 діток у нас під опікою до 18 років, один свій 13 років. А то дітки, які повиходили вже з-під опіки, ну, проживають з нами. Ну, самому старшому з діток зараз у нас 22 роки, і самому меншому 3. Ти похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тут... Коли вони заїхали 5 мая до нас з обшуком, ми стояли з дітьми на площадці під автоматами, дві машини стояли з пулеметами, а батька водили по всьому хазяйству, що шукали, непонятно. То вони уїхали, через два дні вони опять приїхали. Я кажу, скільки це буде продовжатися? А що случилось? Ви що, біжають? Та ні, нас не біжають, просто діти бояться. Ну, щоб діти не боялись, сказали, ми вивеземо дітей на Крим. Полчаса на збори, і ми уїхали. Нас батя чистенько, гладенько, все як має бути. Дома у нас було 40 голов скота, у нас були курі, качки, індюки, у нас все було вдома. Це наш гардероб, де дітки складають свої речі. В цій кімнаті в нас проживають хлопчики, ліжка нам передали воєнні, аж з-під границі Білорусі, за що їм велике дякуємо. Оце за цим столом 12 душ робив уроки. У нас один стіл, нічого, прорвемося. Це наша кухня, на якій ми готуємо їсти. Це наш стіл, де ми з дітками по очереді їмо, бо всі не поміщаємося. Готуємо в 20-літрових каструлях. Ну, це ми тільки в туре варимо. Це така каструля може бути пюрешки, каші. То завжди щось треба до каші, то чи подліву, чи котлети, чи ще щось. То варимо і борщі, і супи, і каші, все, що є. З чого є, то й варимо. Кожного дня готуємо. І це ж не одна каструля, це треба дві. Та треба ще щось тоді до чаю, чи блинів нажарити, чи булочок спекти, чи ще щось. Ну, в дружини каструлі. Моя зараз тут на дане время робота. Дітей в школу відвезти, бо возимо діток в школу 3 кілометри до школи. Основне, що ще дрова, заготовки всі, по побуту, по дворі, по дому. Це наша ванна, в якій ми миємось всі по очереді. Туалет у нас на вулиці. Спасибо цьому хазяїну, що він дав нам цей будинок, сказав, живіть, скільки вам потреба. Тісноті, ну, нам тепло, нам тут уютно. Що з такою кількістю дітей, що не вистачає? Нам все треба, і памперси, і продукти. Позвонили, давали там гуманітарку красиві, сказали, ви получаєте кошти. Я кажу, дорогі ви мої, я розумію, що ми получаємо кошти. Ми получаємо кошти, але ми садимо, ми не садили не огородину, ми не закруток не робили, ми нічого не робили, кажу. Я розумію, це не дивилися? Ну ні, то ні. І відколи ми тут, нам дали всього 5 пакетів гуманітарної допомоги. Нікуди ми не дзвонимо, нікому ми нічого не просимо. Виживаємо, як є.